Один будинок та різні умови проживання. Частина приміщення з газом, інша без. Майже рік мешканці багатоповерхівки добиваються підключення блакитного палива. Наразі перша секція вже здана і підключений газ, світло. Всі комунікації без газу. Є світло, є вода, але в нас немає, ми ні з ким не склали договори, ні з якою. Ні з обленерго, ні з водоканалом, у нас немає договорів. Але сама більша проблема – це в тому, що немає підключеного газу. У своїй проблемі звинувачують житлово-будівельний кооператив «Новобуд». Кажуть, зі свого боку виконали всі вимоги забудовника і вчасно розрахувалися. Другу секцію будинку їм здали ще 2015 року. Та досі власники понад 70 квартир не можуть добитися підключення газу. Проблема полягає в тому, що житлово-будівельний кооператив «Новобуд», з яким ми укладали договори, мав забезпечити нас повністю комунікаціями в тих квартирах, які ми купили. Але квартири ми купили, право власності ми оформили, але немає комунікацій. На збори до людей прийшли представники забудовника і намагались роз'яснити ситуацію, в якій опинилися мешканці. Затримку підключення пояснюють змінами вимог газконтори. Кажуть, все, що стосується подачі документів та виконання робіт по будинку, а саме по газифікації, забудовник виконав сумлінно. Назвали ще одну причину затримки – самі мешканці. Бо для підключення не вистачає підписів власників двох квартир. Спочатку люди підписують договори 711 кабінеті, після чого заяви, договори в електронному вигляді. Після цього мають бути виконані всі недоліки по газу, які вони проходили перша комісія. Ми ці всі недоліки виконали. На сьогоднішній день, крім двох квартир, які не підписали заяву і які мають бути заглушені. Ми чекали сьогодні цілий день на цих людей, ми до них дзвонили дуже багато раз. Чекали до останнього, щоб їх не глушити. Сьогодні вирішили, що чекати далі вже нема куди. Ці квартири будуть завтра заглушені і після цього «Хмельницькгаз» скаже точно, коли буде запуск газу. Ну, то, що це буде до Нового року, це однозначно. Далі розповідають, один власник квартири таки вийшов на зв'язок. Залишається отримати підпис ще одного власника і питання по газопостачанню можна рахувати вирішеним. Якщо завтра ця людина до нас до обіду обнаружиться, що ми поставимо глушку, ми після обіду без проблем підписуємо ці документи і нам одразу ж назначають пуск газу. Оксана Медведєва, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.